25-26 лютого 2017 року в секторі динамічної стрільби ССК «Практика» пройшов матч відкриття сезону 2017 з рушниці «Зимова спека 2017». Мы с моими друзьями организовали этот матч. Изначально планировался этот матч как мини-матч на 4 упражнения, но потом решили его несколько расширить. И этому очень рады, потому что у нас на этом матче достаточно широкая стрелковая география. Організатор матчу – стрілецький клуб «Практика». Директор матчу – Литвиненко Ігор. Технічне забезпечення матчу – Семенюк Дмитро. Дизайн вправ – Литвиненко Ігор, Пахомов Олег, Лякін Дмитро. Інформаційний партнер матчу – Z&P Group. У матчі взяли участь 50 стрільців з Києва, Одеси, Дніпра, Львова, Чернівців, Сум, Житомира та Борисполя. Серед них були 2 дівчини, 1 юніор. На стрільців чекало 6 динамічних вправ. 1 коротка, 4 середніх та 1 довга. Загальною кількістю у 80 мішеней. Було відкрито 3 класи – стандартний, стандарт-мануал та відкритий. На матчі працювали 12 суддів та 10 хелперів, які відновлювали мішеневу обстановку. Только что отстреляли матч первый в этом сезоне. Матч был очень динамичный. Упражнения техничные, короткие, все разогрелись. Я думаю, это хороший задел на новый сезон. И спасибо Игорю и его команде за прекрасно организованное наше стрелковое время. Незважаючи на те, що зимова погода вносила свої особливості в проведення матчу, суддівські бригади працювали чітко і таймінг матчу не вибився з графіка. Перший постріл був зроблений о 9:45, а фінальний – о 13:00. Считаю, что матч получился. Мы не хотели делать его излишне сложным. Это все-таки матч, первый матч этого сезона. Сам матч дуже сподобався, хоча 6 вправ, але кожна така неповторна, цікава, своїми цікавими моментами. Великий плюс дизайнерам вправ, молодці, це було надзвичайно цікаво. У мене це перший матч після зими, після того, що я сезон закрив, зробив собі велику перерву, таку десь з листопада до тепер. Дуже добре влитися в колектив, в ритм, побачити людей, з якими вже не бачився більше ніж півроку. І так, згадати ту атмосферу, цей дух змагань. Традиційний шашлик і гарячі напої скрасили стрільцям час очікування та верифікації результатів. В першу чергу хотілося б відмітити наших дівчинок, які, невзирая на погоду, невзирая на длинний перерив в тренуваннях, все-таки знайшли в собі сили і прийшли до нас. Перше місце в класі Open зайняв Віталій Васин. Первое место, класс стандарт мануал, Шаповалов Алексей. Первое
первое место в классе стандарт занял Портянко Павло. Відкриття сезону вдалося. Дякуємо стрільцям і суддям та чекаємо вас на наших наступних матчах.